У Білорусі будують табір для політв'язнів. Про це повідомляє CNN. За даними телеканалу, табір розташований за годину їзди від Мінська. Територія табору огорожена електричним парканом, є нові камери відеоспостереження, на вікнах бараків стоять грати. Поки на території нікого, крім військових, немає. Тим часом батько вирішив закрити свої кордони з Україною та Європою. Каже, хвилюється за своїх громадян, яким загрожує антинародний курс країн-сусідок. Білорусь знову у центрі уваги. Самопроголошений президент сусідньої країни сьогодні наказав повністю закрити кордони на заході та півдні. Лукашенко зібрав керівників силових структур. Під час засідання заявив, що керівництво України проводить антинародний курс і політику конфронтації. Тож це стало для Білорусі додатковою загрозою. Суцільні загрози бачить він і зі сторони Литви, Латвії і Польщі. Сьогоднішнього дня ні одна нога на території Білорусі з сопредельної сторони, будь-то з юга або запада, вступити не повинна. Закройте кожен метр границі. Ми не зря вкладали колосальні средства в пограничні війська, в наші вовше силові структури. Лукашенко традиційно виправдовує всі нові обмеження турботою про народ. Та білоруси масово тікають від диктаторського режиму. Четверо спортсменів виїхали з країни. Легкоатлетка Христина Тимановська, до якої прикута увага останніми днями, вже в Польщі. Її намагалися силоміць відправити на батьківщину через критику спортивних чиновників. Варшава надала Тимановській та її чоловіку гуманітарну візу. Про своє бажання залишитися в Німеччині з міркувань безпеки також оголосили легкоатлетки Андрій Кравченко та Яна Максимова. А білоруський тренер з гандболу Костянтин Яковлєв виїхав до України. Офіційної реакції Мінська наразі немає. Мені було дуже обідно за те, що відбувається в нашій країні. Подібні заяви і дії самопроголошеного президента вже давно не дивують білорусів, які втекли від його режиму. Сьогодні в Києві керівники руху «Солідарності разом» провели прес-конференцію, де заявили, що загибель одного із засновників громадської організації «Білоруський дім в Україні» Віталія Шишова – це політичне вбивство. Забойство Віталія Шишова – це так само гібридна війна і супроти України, тому що забили його на території України. Рух «Солідарності разом» вже 10 років бореться проти російського імперіалізму і за незалежність Білорусі. Та за останній рік вони відчувають серйозний тиск і провокації з боку білоруських та російських спецслужб. Вельми шкода, що от така от боротьба, яка ведеться супроть руху «Солідарності разом», супроти тих метів, які ми ставимо і життєвляємо тут в Україні, і вона зараз виходить на такий узровень, що просто ми вимушені сьогодні про це казати гучно. Та попри все, білоруські опозиціонери і вимушені емігранти розраховують на підтримку української влади. Зокрема, просять створити інститут Білорусі при президентові України. Василь Саф'янюк, Анна Боль, Роман Щербаков. Факти. ICTV.